Ринкам зелене світло. З 1 травня Кабмін дозволив відновити роботу продовольчих ринків. Та лише за умови дотримання всіх санітарних норм. Напередодні, 28 квітня, МОЗ України оприлюднило постанову, де прописаний чіткий алгоритм санітарного контролю. А саме, всі покупці та працівники мають бути у медичних масках і під час візиту проходити температурний скринінг. Кількість відвідувачів не може перевищувати 10 покупців на 10 квадратних метрів площі ринку. На кожному вході мають бути диспенсери з антисептиками, а робочі місця – дезінфікуватися що 3 години і додатково в кінці кожного дня. Відстань між ними не менше 3 метрів. Якщо ж ринок порушить і ці норми, то наступного разу його відкриватимуть не раніше, ніж через 7 днів після того, як там усунуть усі порушення. Працівники ринків, яких нам вдалося розпитати, кажуть, готові до будь-якого рішення Кабміну. Я нагадаю, що ринки по всій Україні припинили свою роботу 14 квітня. Таку постанову виніс головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Люди все розуміють нормально. Ну як тут, хто тут щось може сказати? Є ж обстоятельства, які треба серйозно сприймати. По карману вдарило. Карантин нужен. Не зря ми вдома сиділи, а з 1 числа мені треба прийти, вирішити, як я буду тут працювати, не буду працювати. І будемо чекати окончання карантину. Закон є закон. Порядок дає закон, я так вважаю.